Я ж теж вас не перевіряв. Скажіть, будь ласка, чому не пропускають дядьку? Мішайте людям. Да вони номер. Скажіть, будь ласка, чому не пропускають? Зовем. Сейчас, Сергій, сейчас буду. Що ви тикаєте вже? Скажіть, будь ласка, чому не пропускають? Що ти руками хапаєш? Я не хапаю. Ти не знаєш. Я понял. Вбить башку. Это у меня питання. А до кого? Хто вам дав команду не пропускати стільці? Там є пожилі люди. Люди хочуть присісти. Там нема на чому присісти. Ні, його ж можна смотреть. А до кого? Ну ви ж не пропускаєте. Що значить не до мене? Ви ж не пропускаєте. Чому ви не пускаєте стерці з кулі? Там люди хочуть присісти. Я цього дивили люди. Я знаю, що ти патріот. Всі питання Володимирську 15. Де ваш жетон, до речі? Жетон у вас. Де ваш жетон? Всі питання на Володимирську 15. Посвідчення. Посвідчення. 18 стаття, частина 3. Закону про національну поліцію. Посвідчення. Я вимагаю посвідчення від вас. Посвідчення мені покажіть. Я буду на вас скаргу писати. Посвідчення, так на кого мені скаргу писати? Посвідчення мені покажіть. Відійдіть. Проходьте. Проходьте. Руки уберіть, ви не поліцейські. Ви не поліцейські, руки убрав. Руки убрав. Ось зараз положу. Я сказав, я застосую зараз. Проходьте. Проходьте, ти хто такий? Посвідчення я сказав. Ото що? Ото що я сказав? Проходьте, не бій. Що значить не приму? Ти не виконуєш закон. А виконуєш злочинний наказ. Друг чого? Якщо якісь питання, будь ласка, чому ви не пускаєте всі питання на Володимирську? Я був там. Я поясню. Всі питання на Володимирську 15. Головне управління. Скажіть, ви виконуєте злочинний наказ? Я не виконую злочинний наказ. Ви хочете повторити 13-й рік? Я нічого не хочу. Дякую. Я нічого не хочу. Ну пропустіть, зачим робити оце провоцювати людей? Всі питання на Володимирську 15. Вам дали наказ не пропускати пластмасові стільці для пенсіонерів? Так, ну хорошо, подойдите быстрее. Вам надо это отлично, подойдите быстрее. Да нам, ну нам, давай нам, какая разница, их пронести надо.